Верховна Рада України затвердила головний фінансовий закон держави на 2024 рік у цілому. За проголосували 276 народних депутатів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Бюджет передбачає реальний ВВП на рівні 4,6% та інфляцію на рівні 9,7%. Це дуже гарні показники для країни в умовах воєнного стану, зазначає нардеп. Передбачено зростання мінімальної зарплати – до 7100 гривень з 1 січня та до 8000 з 1 квітня. Мінімальна пенсія також збільшиться – до 2361 гривні. Загалом соціальні стандарти зростуть на 12,8%. Основні кошти – 1 трильйон 700 мільярдів гривень – буде спрямовано на оборону та безпеку. Це більше половини всіх ресурсів бюджету. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. We'll be right back.